собачку привезли до ветеринара беременной 2 месяца назад, чтобы ее усыпить. Хозяева ей померли, а дети привезли на усыпление. Она была беременна на сносях. И вот Миша нам позвонил, сказал, Валену забираешь? Ну, говорю, понятно, заберу. Каже, почему руками поднимется ее усыпить? Я говорю, конечно, заберу. Мы забрали, и вона нам в той же день родила. Плюс 5 щенков и все. Важко уявити, що якби не олександрійські зооволонтери, то малюки могли не з'явитися на цей світ. Тепер вони підросли, вже провакциновані і чекають на своїх господарів. Таких щемливих історій по кілька у кожному вольєрі. Майже всі тварини до притулку громадської організації «Зоодопомога» потрапляють хворі або взагалі на межі життя і смерті. Третина підопічних – переселенці зі Сходу та Півдня. Цього вівчора Мішку та Черниша власники з Бахмута встигли передати евакуаційній команді. Цього пёсика привезли з бахмутського направління. Він був контужений. Потім, як тільки їх привезли сюди, одразу случився прильот в те місце, там, де вони раніше жили. Хазяєва його померли, ну, а собаки вижили. Собаки дорослі, проте розумні й слухняні. Можуть бути чудовими охоронцями приватної садиби. Загалом прихисток у зоодопомозі знайшли 50 котів та понад 60 собак. Аби забезпечити нормальні умови, волонтери пішли на ризик і в борг збудували вольєри. За вольєрами винні більше 300 тисяч. Дуже добре, що нам дали їх в розстрочку, що ми можемо частично виплачувати, потроху. Так. Ну, до січня місяця нам треба розрахуватися. Як це буде, я ще не знаю, ну, будемо якось старатися. І дуже-дуже така сама нагальна потреба у нас – це вода, тому що ми привозимо воду в баклажках, у своїх видно, і кожен раз возимо. Може, хтось захоче нам там допомогти з скважиною в довг, в розстрочку. Ми там виплатили по 5 тисяч в місяць, я думаю, ми вже якби понаходили. Мріють також волонтери про сонячну батарею на будинку для котиків, аби бути енергетично незалежними і забезпечити підопічним тепло взимку. Постійно потрібні миючі засоби, ліки та корма. Але найбільша потреба – це помічники. Майже всю роботу тут виконують засновниці організації Олена і Леся. Нам потрібні ще волонтери. Нам потрібно ще багато волонтерів, багато людей, які люблять тварин, і потрібні робочі. Робітники, які будуть працювати, які не бояться тварин, скормити, прибирати. Та бідно, що люди знаходять мій номер, коли забери, або я тобі хочу здати, або ти об'язана, або ти повинна. Ну, нема таких людей, а давайте і поможу. Ну, так. Так мій номер ніхто не знаходить. Частково потреби притулку закривають благодійники. Наприклад, київська організація «Щаслива лапа» нещодавно їм подарувала будиночок для котів. Але основна підтримка зоопритулку – це пожертви від небайдужих. Тож кожен може стати однодумцем зоозахисників, перерахувавши посильний внесок на рахунок, що ви бачите на екрані. Можна також допомагати з прибиранням чи привезти води, або просто взяти до себе в родину пухнасте 4 лапи щастя. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, CBN.